Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Коли ви чуєте словосполучення пластиковий годинник, що одразу спадає на думку? Мені, наприклад, щось недороге, легке, спортивне, на кшталт Casio, QQ чи Skmei. Але що, якщо я скажу годинник із екологічного матеріалу, створеного із переробленого пластику, що був зібраний в океані? Тут вже зовсім інша історія. Це, мабуть, вже про поважний бренд. Сьогодні говоримо про Maurice Lacroix та їхню лінійку Icon Tite. Модель, яка свого часу стала одним із найдоступніших способів зайти у світ швейцарського люксу. Але з роками цінник змінювався, причому у дешевший бік. І ось у 2026 році на офіційному сайті бренду ви вже не знайдете цієї колекції. Чому так сталося? Чи був цей годинник вдалим? Вмощуйтесь зручніше, будемо розбиратися. Лінійка Maurice Lacroix Icon була представлена у 2016 році. Бренд наголошує, що модель натхнена власним дизайном 90-х, колекцією Maurice Lacroix Calypso. Втім, складно не помітити очевидні риси, які відсилають до легендарного Audemars Piguet Royal Oak. Інтегрований браслет, виразний безель, гілюшування на циферблаті. Але давайте чесно, дизайн Джеральда Дженти настільки вдалий і впливовий, що сьогодні важко знайти бренд, який хоча б раз не звертався до цієї естетики з інтегрованим браслетом. Не дивно, що Icon буквально вистрілив. Колекція стала комерційно успішною і, без перебільшення, суттєво допомогла бренду у фінансовому плані. Сьогодні, коли ви чуєте назву Maurice Lacroix, перша асоціація саме Icon. Схожий ефект трохи пізніше ми побачили з PRX, який став потужним поштовхом продажів для Tissot. Цікаво, що стартувала колекція Icon виключно з кварцевих моделей. Бренд ніби промацував ґрунт. У 2018 році з'явилися вже механічні версії на базі механізмів селіта. А згодом лінійка отримала ще цікавіші варіанти, включно з моделями на власних мануфактурних калібрах. У 2022 році бренд представив колекцію Maurice Lacroix Icon Tite. Головна відмінність – замість сталі тут використовується корпус із переробленого пластику. І мова не просто про звичайний полімер. Tite – це назва компанії, яка спеціалізується на переробці океанічного пластику. Зібране в прибережних регіонах сміття проходить очищення та грануляцію, після чого матеріал використовують для виготовлення різних виробів, зокрема ремінців і корпусів годинників. До речі, ми вже стикалися з цим матеріалом, коли розглядали дайвери Swiss Military Hanova Ocean Pioneer. Ставлення до бренду може бути різним, але по суті там використовується той самий пластик Tite при значно нижчій ціні, порівняно з офіційною вартістю Icon. Також цей матеріал можна зустріти і у моделях Certina. Щоправда, там його використовують переважно для ремінців, а не для корпусів. Тепер до розпаковки, бо тут теж є на що подивитися. Годинник постачається у картонній коробці з логотипами Maurice Lacroix та Tite. Всередині невелика текстильна сумочка з ручкою, яку можна затягнути шнурком. Чесно кажучи, якогось конкретного практичного застосування я поки не придумав. Але для зберігання дрібниць та аксесуарів цілком підійде. Далі у комплекті є пластиковий стакан для кави, і він також виготовлений з того самого переробленого матеріалу, що й корпус годинника. Стакан має кришку, яка загвинчується, і отвір для пиття. Наскільки я розумію, його цілком можна використовувати за призначенням. Виглядає він доволі практично. Приємно, коли виробник робить упаковку не просто, щоб вона займала місце у шухляді, а намагається додати їй певної функціональності. Кольорових варіацій у Maurice Lacroix Icon Tite справді багато. Від яскравих літніх відтінків до більш стриманих. Сьогодні ж у нас на огляді версія з білим циферблатом. На циферблаті використано фірмовий візерунок Vague du Jura – хвилі Юри, рельєфний паттерн, що нагадує морські хвилі. Він додає об'єму та гри світла, навіть у такому, здавалося, простому білому виконанні. Розміщені накладені індекси та стрілки виконані у колір корпусу. На них нанесене люмінесцентне покриття, тож у темряві зчитування залишається комфортним. Праворуч – індикація дати. Всередині встановлено кварцевий механізм Rondo 515. Загвинчуваний ключик та задня кришка, зафіксована 7 гвинтами, забезпечують водозахист 10 бар. Варто зазначити, що сьогодні багато брендів уже не використовують загвинчувану головку для такого рівня захисту. Проте для багатьох це додає відчуття надійності. Особисто я не боявся б використовувати цей годинник у воді. Циферблат захищає сапфірове скло, стійке до появи подряпин. Діаметр корпусу 40 мм.
Він зберігає характерну форму Icon із впізнаним рантом. На ключику логотип Маріс Лакруа. Модель поставляється з білим полімерним ремінцем із логотипом бренду та класичною застібкою баклею. Є система швидкої заміни. Приємна деталь – це гравіювання бренду на вушках. Ремінець знімається разом із спеціальною вставкою під корпус. І тут виникає дуже логічне питання: що буде, якщо ремінець порветься? Складно уявити, скільки може коштувати оригінальна заміна, адже конструкція тут не зовсім стандартна. Ось так годинник виглядає на зап'ясті 16 см. І знаєте, що найцікавіше? Мені подобається. Він виглядає яскраво, свіжо та незвично. Для мене це був би класний літній такий пляжний варіант, легкий, неформальний, для веселого відпочинку. У 2022 році офіційний цінник на Маріс Лакруа Icon Tite був близько $1000. З одного боку, це справді найдоступніший квиток у світ Маріс Лакруа. З іншого боку, це пластик. Раніше я тримав у руках Swiss Military Hanova Ocean Pioneer і тоді думав, платити вдвічі чи навіть втричі більше за цей же матеріал, але з меншим водозахистом лише через ім'я бренду, це дивно. І якщо чесно, тримаючи Icon Tite зараз, я думаю приблизно так само. Але ринок, як завжди, усе розставив на свої місця. Вже через рік після релізу модель продавали зі знижками 30%, потім 50% і навіть 70%. І якщо відверто, саме ці цифри більше схожі на реальну вартість. Чому? Бо корпус пластик. Неважливо, що це перероблений пластик, яка історія за цим стоїть. Для більшості покупців корпус із пластику психологічно не дорівнює $1000. Так, Certina може просити адекватну ціну за годинники з ремінцями з матеріалу Tite, бо різниця між звичайним нейлоном і Tite не критична, а інколи екоматеріали мають більше плюсів. Так, Oris може навіть трохи підвищити ціну на моделі з upcycle циферблатами, бо виглядає це унікально і цікаво. Але коли з пластику зроблений сам корпус, це вже інше сприйняття. І ринок це показав дуже чітко. Лінійки Tite більше не існує. Отже, Маріс Лакруа Icon Tite годинник класний, сміливий, літній, нетиповий, але не за $1000. Продавати його по 300 невигідно бренду. А ось купувати за 1000 не готовий покупець. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а яке ваше відношення до колекції Icon Tite. Дуже вам дякую за перегляд, вподобайку та підписку. І до нових зустрічей!